Останні дні масляної кропивничани відзначили благодійною ярмаркою млинців. Сотні людей прийшли на площі перед міськрадою, аби поласувати смаколиками. Їх господині напекли вдосталь. А от які млинці і по чому продавали, бачила Марія Староста. З грибами, м'ясом, медом, традиційні та різнокольорові. Млинці у нас і солодкі, і сольоні, і з начинкою, і з повидлом. Повидло, гляньте, яке гарне. Жовте, оранжеве, бордове. За млинцями вистроїлась черга. Господині запевняють, вистачить усім. Кожна по 300 штук. То це вже взагалі буде за 200, за 1000, за 1000, да. Да. Ну, це стопочка, оце 100. Бачите, воно міряли. Оце 100. Продавчині хваляться рецептами. Із свого досвіду життєвого. А це шоколадний, вчора почула, все буде добре. І зразу вже вечором іспекла. Деякі господині напекли не лише млинців, а наліпили вареників. Бо ж кажуть, за українським звичаєм на масляну їсти треба саме їх. Це пішло у нас від Росії, а українське наше є вареники, є інша випічка, тобто не тільки млини. Масляна проводить перед постом великим, і треба вареники надати. Це у нас український обичай. Оце вареники ми доїсти з творогом особливо, ну, як творог у нас зараз трошечки кусається, ми з капусткою. І потім йде великий піст перед Великоднем. На свято масляної завітало кілька сотень гостей. Такі смачні, молодці дівчатки. Добрі. З абрикосою і з медом. Наїдалися самі, та й про тих, хто на ярмарок прийти не зміг, теж не забували. Сотрудникам, звісно. Ну, всі ж хочуть відпразнувати цей день. Всі масляницю зустрічають, проважають зиму, зустрічають весну. Хто не хоче зустріти весну? Особливо, якщо у мене молоді сотрудниці, звісно, ждуть блинів. Вот. Різнились млинці не лише за смаком, але і ціною. Млинці 20 гривень порція. Два штучки. Найдешевше продавали за гривню, а щедрі господині просто пригощали. Дуже спочні, ще й пенсіонерам і безплатно давали. Кажуть, ви пенсіонери, ми даємо вам безплатно. Всі кошти, які вторгували на млинцях та інших смаколиках, підуть на потреби бійцям АТО і двом хлопчикам наших захисників на лікування. Єгорка Зайцев – це мальчик нашого бойця, у якого дуже тяжке заболівання. Нашому Вові Мартинюку потрібні гроші на операцію, тому що дитина росте, а йому дійсно необхідно ходити, а мама – волонтер, папа – боєць. Тобто тут теж треба підтримати їх. І хлопцям ми хочемо зібрати на оптику, на прибор нічного видіння, який зберігає хлопцям життя. Долучалися до збору коштів не лише досвідчені господині, а й діти. Вони унікальні тим, що вони українські, що вони з дитячого садочка, що діти приймали активну участь в приготуванні масляної. Діти наші знають, що таке масляна. Вони святкували сьогодні масляну і супроводжували нас з великими побажаннями, щоб ми допомогли нашим воїнам АТО. Ярмаркували кропивничани до вечора. Марія Староста, Анатолій Басистий, День за днем.